На виставці Defense 24 Days в Польщі буде представлена нова антидронова система від компанії APS – Advanced Protection Systems з міста Гдиня. Компанія APS вважається лідером в розробці та виробництві антидронових систем та радіолокаційного обладнання в країні. Демонстрація нової системи відбудеться на виставці Defense 24 Days, запланованій на 7 травня 2024 року в Варшаві на території Національного стадіону. Крім нової системи, компанія APS також виробляє кілька інших моделей антидронових систем. За словами представників компанії, вони мають значний досвід у виробництві таких систем і мають великий потенціал завдяки своїй спеціалізації. APS була заснована у 2015 році двома польськими вченими – доктором Мацеєм Клеммом і доктором Радославом Пасевичем. Протягом своєї діяльності компанія успішно експортувала комерційні системи захисту від дронів до 75 країн світу протягом останніх 10 років. Системи APS також використовуються силами оборони України, а також були закуплені ініціативною спільнотою ДОУ та благодійним фондом Коулоу у червні 2022 року. Перші системи були передані у вересні 2022 року, і з тих пір інструктори компанії працювали з військовими, які використовували систему Sky Control. Крім того, компанія також надала автоматичну поворотну платформу, яка була впроваджена після закупівлі, і на постачання якої було витрачено 3 тижні. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!